Вітаю! Сьогодні будемо шити серветку діаметром 30 см та покажу, як поєднати 3 різних кольори шнура. Тобто у нас вийде серветка одного кольору і додамо 2 ряди шнура по краю інших кольорів. Прошиваємо серветку до діаметру 28 см та відрізаємо шнур з запасом 1-1,5 см. Обробляємо зріз шнура, витягуємо серцевину шнура приблизно 1-1,5 см та відрізаємо її. Обтягуємо оплетіння шнура та зрізаємо, залишивши приблизно 5-7 мм шнура без сердечника всередині. В цю пустоту ми і заштовхуємо оплетіння. Дошиваємо основний колір майже до кінця шнура. Далі обробляємо зріз шнура іншого кольору, так само ховаємо хвостики. В моєму випадку основний колір серветки це пастельно-коричневий, та ми додаємо точечний, це поєднання пастельно-коричневого і айворі. Щільно притискаємо шнури один до одного та фіксуємо голкою. Прошиваємо місце поєднання доволі повільно. Дивіться, щоб шнури не роз'їжджалися. В процесі прошиву слідкуйте за рівністю строчки та щоб не перекручувався шнур. Зупиняємо прошив перед поєднанням на достатній відстані, щоб ми могли вільно обробити зріз шнура, не знімаючи виріб з машини. Другий колір відрізаємо після місця поєднання з запасом 1-1,5 см. Витягуємо сердечник та відрізаємо його на відстані пів сантиметра до місця поєднання. Обтягуємо оплетіння шнура та зрізаємо, відступивши пів сантиметра після поєднання. Тоді ці пів сантиметра оплетіння ховається всередину і шнури в поєднанні будуть однакової довжини. Знову дошиваємо майже до поєднання. Далі будемо приєднувати третій колір. Тут все вже зрозуміло, обробити зріз та пристрочити по всьому діаметру. Якщо кольори кардинально відрізняються по кольору, як на відео, намагайтеся зробити строчку якомога рівнішою, тому не поспішайте, шийте повільно. В моєму випадку кінець шнура та поєднання цих шнурів буде приховувати бірка, тому я відрізаю шнур з запасом приблизно 1,5 см та витягую сердечник. Сердечник я вирізаю на ширину бірки.
Коли обтягуєте оплетіння шнура, добре притримуйте виріб, щоб він не змістився та мимоволі не зламати голку, якщо вона встромлена в шнур. Далі я відрізаю хвостик шнура так, щоб він не стирчав з-під бірки. Дострочуємо далі до кінця та робимо закріпку за допомогою реверсу довжиною кроку 1. Отже, для чого я вирізаю сердечник на ширину бірки? Все дуже просто. Ми використовуємо бірки із натуральної шкіри, а вони товстенькі, тому я вдавлюю бірку в виріб, щоб вона не стирчала та була майже в рівень із краєм. А ще наші бірки 4 см довжиною, тому можуть приховати тільки до 3 рядів. Якщо ваші бірки довші, можна поєднувати навіть більше, ніж 3 кольори, або поєднати 2, крайні прошити більшу кількість рядів. Ось така серветка у мене вийшла. Ваші запитання та відгуки пишіть у коментарях і дякую, що ви з нами.